якщо говорити конкретно там, де ми стоїмо, в нас досить гарні висоти, що дозволяє гарно влучувати у найменші об'єкти і найменші цілі. Ми маємо справу із типовою місцевістю і досить гарними висотами, то ми користуємося фіксованими ретрансляторами, які ми можемо поставити, аби вітер не мішав нашій роботі, бо вітри тут також бувають досить сильними поривами. Ми підбираємо FPV відносно наших завдань. Відповідно, наприклад, у нас FPV є 7 дюймів, вони досить малі. В цьому випадку ми працюємо або по окопах, або по антенах, якщо дозволяє відстань, або по піхоті. Дуже великою проблемою на наш час є греби. Як і з нашої сторони хлопці вдосконалюють греби, так і зі сторони ворога вони постійно вдосконалюються. І я думаю, що протягом місяця ми будемо мати непогану систему, яка буде працювати в протидії реб ворога. Тобто, навіть якщо її буде глушити реб, вона не відчуватиме, відповідно, дрон буде доходити свого фіналу. Оператори FPV або взагалі оператори будь-яких дронів є завжди власним шматочком для ворога. Так само і ми за ними полюємо. Ось наша ділянка поля, яка є досить відкритою. Стараються проскакувати різні ділянки по-різному. Пресування загалом проводиться по сіряку, це в темну пору доби, коли дрони переходять з денного на нічний режим. Тобто є нічна камера, є денна. І коли йде цей перехід, тоді бажано пересуватися. Що сюди долітає? FPV, орлан, шахет, стволка. Що ще? Крила FPV. Якісь особливості роботи за 2 місяці на Запорізькому для себе відчуваєте? Велика дія реб. На Харківському була менша дія ребу. Я тобі кидав таблетку. Ту таблетку, походу, яку ми там їде таблетку. Яка тактика дій противника наблюдається? Противник в кількості маленькими групами хоче накопичитись за укриттям в укритті. В трубах, будь-де, під підбитою технікою, а потім спробувати вночі вже згрупуватися велику групу і спробувати зайти на наші позиції. Тому противник вражається як один, так і двоє, щоб він не накопичувався під нашими позиціями. Ось так на позиції військовослужбовці Центру спецпризначення «Омега» запускають дрони FPV для виявлення ворожих цілей та їх знищення. Пріоритетними цілями є техніка. Готують дрони чоловіки завчасно, аби здебільшого вночі не гаяти час та запускати їх, якщо треба, один за одним. Зараз будемо чіпляти боєприпас. Летіть в сторону окупованої території для виявлення противника. В основному вночі влітаємо на патрулювання, тим самим шукаємо техніку якусь. В основному по техніці працюємо вночі. Десь по місту, по селу, десь по припосадку, тоді бачимо і стараємось догнати. Але в більшості вони всі з ребом катаються. Але стараємось трошки обійти їх і по можливості влучити. Січ, я Мамай. Підкажіть, що по небу. По небу чисто. Плюс, дякую. Прийшли на місце взльоту, зараз включаємо дрона. Ще раз перевіряємо його, чи він забінджений. І будемо підіймати електродетонатор. Це зараз, якщо в них картинка добра. Вставляємо чеку. І вставляємо електродетонатор. Оце РПГ може було? Спрощує роботу. Ми дістали оперативно просто дивимося. Я керую дроном. В окулярах трошки довша картинка тримається, як заходимо на ціль. У мене те саме зображення зараз, що у вас на екрані. Давайте, може, попробуємо прямо цього разу. Противник в кількості 2 військовослужбовців спробував штурмувати, приблизитись до наших передніх позицій.
сховався за підбитою технікою, під підбитою технікою, і заховався мішком. За нею або піском. Наша задача була вдарити в цей мішок, бо вони якраз за ним сиділи. Зараз бачимо картинку, яку нам давали з бригади, очі. Наш захід по противнику. Спрацювання. Відповідно бачимо боєприпаси, які знаходились біля. Вони якраз спалахнули. Виліт за вилітом, тільки вразили з нами, вразили з нами. Робота пілота залежить на відсотків 10-15. Більш відповідає за це коригувальник, який веде тебе і орієнтується по місцевості, де ти знаходишся. І в обох вже визначаємо ціль, чи є вона, чи немає. Ну і вражаємо її відповідно, якщо така є можливість. Зараз на даному екземплярі снаряд десь вагою 3-2 кілограми. Кумулятивний заряд. Так само вилітаємо на техніку на нього. Виявили ворожу техніку. При підльоті з острова Кута вже було видно, що це БМП ворога. І відповідно відпрацювало по ній. Це місто, отут ще катаються Альоші. І по цій дорозі ще сюди дві тачки виїжджало. Але тут уже перепад. Тут перепад дуже високий, тут реально зі 100 метрів треба бути. 60-100 метрів треба бути. Отут дуже багато, там, коротше, якщо йти за Пехою, там ця зона, там дуже багато заїздів треба промоніторити. Я знаю, ми бачимо. Давайте, може, спробуємо прямо цього разу. Понял? Ну, то дивіться, ось на сюди рівно вилетить, тільки наліво. Я у всіх хочу так. Та ми там не літали ніколи. У нього репка зараз включена, блін, і тоді його можна вести 3-3 батки, 3-4, ти що, Андрій? На емоціях, на адреналіні. Тому що ти вражуєш противника, ти витягуєш ці моменти. Тому, ну, типу, є важко, є очі, типу, трішки болять, але це такі невеликі моменти. Кручу. Як шов? Це передова, це дуже типу, великий крок ми зробили і типу, висока ймовірність вразити, мала ймовірність небезпеки. Типу, передова технологія. Всі ми взаємозаміняємо і всі маємо типу, вміти виконувати роботу один одного.